так, ми чули Слово Боже про те, що Дух Святий зійшов в першу чергу на апостолів, які чекали, які слухали повеління Божого, зійшов на Церкву Христову, на нас. Він живе в нас, Він пробуває в нас. Минулої неділі ми знову мали особливу радість, коли Дух Святий побудив двох молодих людей.